Як з'ясувалося, на проїжджу частину впала електроопора, перегородивши рух громадського транспорту. Це, звісно, плохо. Мені треба зараз їхати на Восточний. Я не знаю, що робити. Наверно, подгнив сам стовп. Само по собі, а це ж уже со временем, воно все згниває і все. Ми вважаємо, це нелепость. Це неожиданно. І нам теж цікаво, як це случилось. Як таке сталося, з'ясовували і на підприємстві міський тролейбус. Спеціалісти, під'їхавши до електроопори, виявили, що вона була не підбита, не збита стороннім транспортом, а самостійно впала. Оглянувши опору, ми зрозуміли, що опора прийшла до свого фізичного зносу. Підприємством були вжиті заходи, буквально за 3 години разом з електромережами була аварійна ситуація призупинена і відновлений рух тролейбусів. Дар'я Юцькова, Микита Шевченко, «Цей день».